депутатів партії регіонів збиралися вийти і голосувати за відставку уряду. Близько 40. Але щось відбулося в ніч, ми знаємо, що в них були спеціальні... Адміністрація президента. Пряме включення. Відкрив документ з папочками на Януковича, показав йому... Поки Толік переконекчується, ми робимо звідси врізку невеличку. Стоять люди, які показав Путін Януковичу. Але що? Стоять космонавти. Я думаю, що кілька варіантів може бути. Перший документ, що він був слухачем. Це може на нас вплинути? Може. Друге, що у нього, ми знаємо, що була якась кримінальна справа, третя за зґвалтування, але ми не знаємо, що це за справа. І про неї ніби ніякої інформації немає. Могла бути ця історія? Могла. Це би вплинуло на суспільство. І третя справа, яка могла бути така, яка вплинула би на суспільство, це те, яку роль він виконував в зоні, можливо, він був там федерастом. Хто його знає? Я не знаю. Але якась з тих тем, тобто ніхто не знає, що саме показав йому Путін, але це дуже налякало Януковича, він в один момент показав йому, да. Тобто щось таке. Це не те, що він щось справ, хлопців, щоб дав щось за руки. Дай руку. Справ, це ні на кого б не вплив. Ні, з того боку. Це не на те, що він там щось... А ти за ногу притримався. Якусь там посадову. Це таке, що пов'язано з його особистим життям. Більше не знаю, з чим це пов'язано, але це було щось таке, що його в очах би суспільство принизило дуже сильно, і він тоді включив свою задню швидкість і сказав, ні, я відмовляюся. Що в цьому хорошого, я вам скажу? Хорошого дуже багато. Я їжджу постійно в Донецьк і Луганськ, і мене інколи моя оболоня ображається, кажуть, що ти би там тут більше займався. Героям слава! Іде колона. Героям слава! Але, я вам скажу, Донецьк і Луганськ, вони ненавидять Януковича. Стрім може лагати, тому що тут глушилки стоять. Але вони, дивіться поки що слайд-шоу оператором АНТ. Виявити це публічно, так. Да. Відверто, так. Да. Але, що сталося, коли влада раптом почала говорити разом з опозицією про євроінтеграцію, я виступав перед студентами, спілкувався з ними, можу точно гарантувати. І тут тримай. На сході, Донецькій, Луганській, Дніпропетровській областях з'явилася велика купа. Просто гарно тримай, мені дві руки він треба. Налаштовані, не готові підтримати там батьківщину, удар чи свободу, але вони відчули себе євроінтеграціями, тому що, ви розумієте, всі виступають, розказують, як гарно бути в Європі, і вони раптом зрозуміли, що треба бути в Європі. І от вони півроку кожного дня прокидалися, думали, да, все-таки в Європі, все-таки нас переконали, а потім раптом заявляють, що ні. І ці люди, вони опинилися в дивній історії. З одного боку, вони ніби і за владу трошки, а проти опозиції, але вони вже за Європу. І вони відчули, що їх Янукович вчергове обдурив. І в цьому є позитивний момент. Чому? Тому що оте море людей, які нам видавалися таким спільним, таким великим потужним млинцем, який підтримує Януковича. Люди, ви коли дивитесь, якщо зараз спробую зробити стабільну картинку, ви робіть скріншоти з цього відео, щоб було видно, хто саме із міліції стоїть зараз в барсику. Але от, щоб потім на майбутнє можна було їх ідентифіковувати в разі, коли вони будуть бити людей. Робіть це не тільки на цьому стрімі, ті, хто на компах сидить, робіть це постійно. Постіть ці картинки в Твіттер, Фейсбук. Нам треба зібрати повний перелік всіх, хто тут стоїть. Максимальну можливість бути в Європі, максимально. І з іншого боку, ми хочемо, щоб максимально заблокували гроші, в першу чергу гроші. Вони ж продаються за гроші, за гроші. То значить, на що треба наступати? На їхні свободи? Ні, свобода їх не цікавить, їх цікавить тільки гроші. Оскільки в них є гроші в кожному там банках і так далі, їх заблокувати. Не обов'язково забирати, просто заблокувати до з'ясування обставин. І друга можливість їхнім родинам. Люди, така ще штука. У кого є квадрокоптер, не обов'язково нам його віддавати. Просто принесіть, і ми будемо на вашому квадрокоптері запускати онлайн-трансляцію з території над адміністрацією президента та іншими спорудами. Картинка буде просто бомба, можна буде точно бачити, скільки космонавтів знаходиться в Києві і скільки водолазів сидить в своїх човниках. Але це буде точно красиво і актуально. Можемо зробити прямі включення з того чи іншого місця, недовго ходячи. А ти знаєш, яка
і сьогодні. Ага, а ті, хто не знає, що таке квадрокоптер, тут мені підказують. Просто перераховуйте кошти на наш рахунок спільно.tv. Ви знайдете в контактах. Беркут західних українських. Вон попереду йде ще колона, там порядка. Наскільки так, зараз він видно, він є, але він більше 500 чоловік, йому не він може так, вона йде зі сторони Хрещатика. Тому я ще раз закликаю вас, зробіть все можливе для того, щоб не чекати, щоб ми влаштовували якісь для вас акції. Коли зум на телефоні зараз відключений, треба просто перевести в HD режим, просто тільки встановив Ustream сюди на цей апарат. Тому поки що тільки так, зараз спробую перейти на інший. І Європі спробую перейти на іншу цю штуку. Дивіться, як ми знімаємо. Але не до кінця, як було правильно сказано, а до перемоги. В такому напівлітаючому режимі. Тому трошки стрьомно триматись. Тут мене двоє людей втримують. От колона продовжує йти. Колядку, да. Я думаю, що треба гімн перед від'їздом машини заспівати. Скандують молодець. Зараз я спробую перейти на трошки ближчу. На Україні сонце засіяло.